Доброго дня, Миколаїв, 15 вересня, 23 рік. Сьогодні підігнали ми роботи на полі. Нема настрою. Нема роботи, є робота, нема настрою працювати на полі з сінами. Сенсу немає щось вирощувати. Настрій трошки погіршився, ось ми вдома. Сьогодні вирішили зайнятися посадкою насінневого матеріалу. Пізно це, вчасно, невчасно, не знаю. Робимо, коли в нас є час. А якщо робити, то обов'язково щось вийде. В минулому році ми садили, висаджували мигдаль. У нас було багато мигдалю, який ми купили як солодкий мигдаль. А виріс у нас звичайний дикий мигдаль. І в цьому році у нас немає, що садити мигдаля. А садимо ми для чого? Для щеплення. Це у нас кизил, другий рік вегетації, школка. І садимо ми на щеплення. І немає в нас мигдалю. Вирішили ми, назбирали трошки насіння з персиків. Було у нас небагато персиків в цьому році. Вирішили посіяти. Це дуже добра справа. Так як посіявши і щепивши на персик, якщо він вимерзне чи пропаде, від кореневої порослі все одно піде персик. А не мигдаль, як завжди, те, що ми отримуємо. Але то справа така. Ще хочу тему розвити на рахунок того, що не знаю, в якій країні там це відбувається, але я вже собі заразився цим. Насіння. Все, що ви їсте, не викидайте насіння у мусорник де-небудь. Складіть його на підвіконник чи на край столу. А потім, як з'їли його, виходите з квартири чи з дому, якщо у вас нема місця, де садити. Берете це насіння і не хочете заморочуватись, кидаєте його десь просто на грядку, десь просто за тротуар, на газон, десь під домом. Якщо вам не ліньки, візьміть його, тикніть в землю. І все. От ось так в якоїсь країні, не буду брехати, не пам'ятаю, в якої країні привчили людей. І в них абрикоси, вишні, всякі плодові дерева ростуть де хочеш. І це дуже добре. Але сьогодні тема у нас саджаємо. Саджаємо персик. Ось у нас номер один персик, номер два. Є відео про персики. Сад. Можливо, в списках відтворення зроблю окрему папку про персики. Це ми посіяли тут. Відстань у нас ось сантиметрів 10. Ми не знаємо, коли ми сіємо, як ми сіємо, вчасно, не вчасно. Зійдуть вони? Ні. Персики в минулому році я сіяв, не зійшли. Мигдаль зійшов процентів 20. Отак і тут посадимо. Персик номер 2, до речі, дуже-дуже смачний і дуже лежкий. Я знімав відео, я їх нумерую по... так як не знаю назв, по номерам у мене вони йдуть. Навіть коли він падав на землю, то він тижні два лежав і не гнив. Це в нас буде третій номер. Ну, це дуже великі персики. Ви представляєте, якщо такі бубки, які це персики. Це в нас нектарини. Теж ми їли, були в цьому. Це в нас насіння з інжирного персика. Це в нас сушили ми яблуньку. У нас є яблунька, райська яблунька, дуже гарна і смачна в сушці. Теж посіємо насіння, хай росте. Це дружина робила варення. Навіть не пам'ятаю, що тут. І йошта, і смородина, і агрус, і все на світі. Посіємо. Зійде, зійде. Не зійде, не зійде. Нам це не тяжко. Ось тут жовта черешня. І якісь кісточки там, якоїсь абрикоси. Кинемо, хай росте. Що нам ще робити? Знаєте, як ото є прислів'я. Що татко з мамкою роблять?
повечеряли і хліб жують. Отак і ми зробили роботу в полі, далі працюємо вдома. Ось така посадка в нас вийшла. Наприкінці знімаюсь, щоб собі запам'ятати це. Кому не цікаво, можете перелистувати. Ну, десь щось розповім, може в процесі цікаво. Перший рядок у нас, перший персик іде. Небагато його, бо він великий був, його дуже мало було. Потім у нас другий персик іде в першому рядку. Другий рядок у нас повністю другий персик. Це той, що гарно лежить і не пропадає, і в холодильнику зберігається до місяця. Хоча кажуть, що персики не зберігаються. Третього персика теж у нас мало. Він дуже великий, здоровений. Далі у нас посіяний в третьому рядку інжирний. І в кінці нектарин. Нектарини дуже смачні і пізні. Тільки недавно вони закінчилися. Сьогодні, нагадую, десь на початку вересня вони закінчилися. Тут у нас нектарин. І шостий персик. Він родить кожен рік дуже гарно. Вийшло тут два рядки посіву шостого персика. Потім у нас передостанній жовта черешня, рядочок. І райська яблунька. Насіння райської яблуньки. Висіяли ми своє насіння. Будемо чекати, хай воно зійде. Може зійде. Тому що в минулому році ми сіяли восени. Не восени, а навесні. Навесні, весною сіяли. І ми не отримали сходів персика. Ми отримали сходи нектарина, на який в цьому році пощиплювали трошки персиків. Не викидайте насіння, сійте все, що у вас є. Хай росте, хай виростає. Не скуштуєте ви, скуштують ваші діти чи онуки, чи хтось буде проходити, просто виросте деревинка і скажуть вам дякую. На сьогодні все. Дякую за увагу. Слава Україні!